На стінах і мольбертах – улюблені роботи, за якими криється кропітка праця. У залі – найрідніші. Атмосфера – бібліотечна і святкова. Адже діти отримують грамоти за свої старання. В Ужгородській публічній бібліотеці презентували дитячі роботи зразкової студії образотворчого мистецтва «Золота палітра», що діє при Ужгородській спеціалізованій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 2 з поглибленим вивченням окремих предметів. У кожного з юних митців свої критерії до відтворення об'єктів, які надиктовує фантазія, та своя любов до малювання. А деякі роботи навіть потрапили не на виставку, а стали оберегами для рідних, які служать у Збройних силах України. Я собі надумалась дівчинку намалювати, бо хлопчика не хочеться малювати, йому там якусь кепку треба намалювати, то лучше дівчинку намалювати. Куди їде та дівчинка на велосипеді? В Карпати, бо вона хоче спробувати бринзу. Мені подобається ідеї придумати, бо в мене в голові стільки багато ідей, бо я не знаю, куди їх покласти. То можна на малюнок покласти ідеї. Взагалі намалювала 5. Один я б татові відправила, він на війні, відьмочку. А один я ще не намалювала котика із мого телефону. Із 4 років я почала, мені чогось дуже подобалось сакуру малювати. Велосипедна тема популярна серед молечі. Це велосипедист, який їде по тропинці в осінньому пейзажі. Я люблю малювати, тому що мене це якось інтересує. Це красиво. Ти тратиш хоч много часу, але все одно дуже красиво виходить. Її роботи – навічні теми. Котиків тільки в такому, як будто, мультяшному стилі. Того, що у моєї подружки є 3 кота, і вони померли. І мені дуже стало її жалко, і я хотіла намалювати, як будто вони попали в ліпший мір, тільки вони чуть-чуточку змінилися. А там намалювала я фрукт. Я дуже люблю малювати гранати і сама дуже люблю їсти гранатику. Я коли взяла перший раз кісточку, я поняла, що я дуже люблю малювати і дуже хочу це робити. Такі виставки зразкова студія «Золота палітра» влаштовує що 2 роки. Перша відбулася в 2003-му в галереї «Ужгород», пригадує керівник студії Наталія Хухра. З того часу ми традиційно кожні 2 роки намагаємося провести таку виставку. В 2020 році теж була в цьому закладі бібліотеці виставка, якраз до карантину ми встигли. А цього року, незважаючи на війну, нам вдалося все-таки нашу традицію продовжити, і ми презентуємо роботи на даний момент 19 учнів. Я сказала діткам так, принесіть ті роботи, які ви хочете показати людям самі. Вони самі вибирали. Тут є дехто, наприклад, хто недавно займається, там 2-3 роботи, а є такі, що представили навіть більше 10. Презентація робіт в Ужгородській публічній бібліотеці відбувається вже втретє. Перша у нас презентація студії образотворчого мистецтва «Золота палітра» у нас була у 2017 році, друга – це було у 2020, і ось третя наша виставка в цьому році, саме сьогодні. Ми сьогодні могли побачити, як сяють очі юних художників. Я би хотіла побажати всім нашим діткам, щоб у них було більше добрих і гарних днів, щоб у них було більше гарних справ, а ми щоб могли радіти за їхні успіхи. Ну і, звичайно, всім нам перемоги України і мирного неба. Триватиме виставка дитячих робіт в Ужгородській публічній бібліотеці до 17 грудня.